22 дні залишилось до Нового року. У новорічні свята у Вінниці відбуватиметься Санта-Манія. До нас приїдуть Діди Морози з 15 країн світу. Вони разом з вінничанами відкриють новорічну ялинку та впродовж 3 тижнів розважатимуть городян. Крім цього, казкові дідусі знайомитимуть городян з традиціями та обрядами різних народів. Про подробиці святкування 2012 року дивіться в нашому наступному сюжеті далі. Вінницький Дід Мороз зник. Його намагатимуться знайти Санта-Клауси з 15 країн світу. Бородатого символа Нового року почнуть шукати 25 грудня на відкритті центральної ялинки міста у парку Горького. Родзинкою цьогорічного святкування стане демонстрація 3D-шоу на будівлі міської ради. Для нас буде презентовано 3D-шоу. Ми вважаємо, що для вінничан, для тих, хто буде спостерігати за цією подією, це буде достатньо цікаво. Крім того, на площі перед міською радою буде розміщені льодові скульптури біля 20. Атмосферу свята створюватимуть оркестр Санта-Клаусів та виступи вінницьких колективів. Серед інтерактивних розваг вінничанам запропонують квест-гру та флешмоби. Любителі фігурного катання зможуть спробувати свої сили на ковзанці «Просто неба». А підкріпитися можна буде на традиційних різдвяних фестивалях української кухні. Свята будуть проходити в інтерактивній площині, будуть проводитися різноманітні заходи, і молодіжні, і сімейні. Якщо дасть Бог нам погоду, ми зможемо провести конкурс сніговиків. Це вже така певна традиція для нашого міста. Закриття ялинки відбудеться 14 січня. До цього часу стануть відомі переможці конкурсу «Новорічний настрій». Грошові призи вони отримують за краще оформлення вітрини магазину, приватного будинку, балкону та вікна.